Минуло вже 78 років з того часу, як Україна пережила жахливу подію – Голодомор 32-33 років. Це був штучно створений сталінським режимом СРСР голод, від якого загинули мільйони безвинних людей. Аналогів подібним злочинам у світовій історії як за масштабами, так і за жорстокістю і цинізмом методів його здійснення не знайти. Як у Севастополі вшанували День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій – дивіться далі. Вшанувати пам'ять безвинно загиблих під час Голодомору 1932-33 років біля пам'ятної дошки в Українському культурно-інформаційному центрі зібралися представники влади Севастополя, командування Військово-морських сил України, громадських організацій та пересічні громадяни нашого міста, яким небайдуже минуле та майбутнє нації. Те, що було в 32-33 роках минулого віку, об этом сьогодні скорбіти і сожаліють. Не только, наверное, вся Украина, а и весь бывший Советский Союз. Это было страшное время, это были страшные годы, где умерло очень много простых людей. И наша память сегодня, она должна, ну, во-первых, мы должны помнить все время о тех тяжелых и жестоких годах. Мы должны никогда не допустить чего-нибудь подобное. И мы должны в Украине уважати пам'ять погибших. Це трапилося майже 80 років тому. Вимирали родини, села, обезлюднювалися цілі райони. Україна перетворювалася на жахливу пустелю. Однак сьогодні ми робимо дуже важливий крок до відновлення власної пам'яті та власного сумління, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору. Весь світ це визнає. От таке нещастя, що прийшлося українцям таке вимирати. Отак. А те, що це відбулося сьогодні, тут, в Севастополі, то це добре характеризує нас по світу. Бо це правда. Бо це правда. Це треба було так. І це виховна робота наступним поколінням навіть, щоби, бо це будуть знати, і щоб ніколи не робили люди неприємності від такої національності до такої національності. А ввечері севастопольці зібралися біля вічного вогню на Майдані Нахімова та приєдналися до всеукраїнської акції «Запали свічку». Десятки маленьких свічок склали один великий хрест. Вогник кожної – це вічна пам'ять про безвинно загиблих українців. Голодомор 1932-33 років торкнувся кожної родини. Україна втратила частину свого коріння. Наперекір смертельній негоді дерево життя вистояло. Ми не зламалися, не стали на коліна. Україна відроджується і стає сильнішою. Тож потрібно разом звернутися до нашої історії і вийти після цього духовно чистішими, мудрішими та сильнішими. Заради пам'яті народної, заради сьогодення та майбуття нації.